тільки щось в Одесі там хтось скаже за російське, щось ще, зразу. Як завжди, а Одеса веселиться. Я не знаю, чому так. Це можна, знаєте, багато теорій будувати. Ось, про вечірку і так далі. Але в Одесі не відбувається рівним чином нічого більшого, ніж відбувається ще в багатьох частинах України. Але таке є особливе відношення. У мене не, я не люблю, ну, типу, як, коли це робиться. І взагалі, знаєте, багато в кого, можливо, це в якихось простих людей, таке відношення до одеситів, до Одеси якось негативно, на мовних якихось цих питаннях. До мене люди часто підходять: «Боже, ви такий молодець, як ви тут живете? Ви українські? Боже, все, бережіть себе». Я кажу, типу, тут все добре, тут нормальні, хороші люди. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, дякую, що дивитеся, що коментуєте. Якщо ви ще не підписані, прошу це зробити або зараз, або впродовж сьогоднішнього інтерв'ю. А я вже готовий представити героя цього випуску. Це Віктор Кирилов, український виконавець, музикант, автор пісень, учасник «Голосу України» 12-го сезону. Вітаю тебе, Вікторе. Так, доброго дня, вітаю вас. Я піду в далекі гори у вечірню годину. Ти повернувся з Харкова. У тебе там був концерт? Так, було декілька концертів, от виступали і для військових, і просто так поїхати, побачив знайомих. Взагалі за час війни в Харкові я був в перший раз, до того часто з концертами, по конкурсах музичних ми їздили, і опинитися там було дуже, як багато ностальгії навіяло, спогадів і приємних. Ось, ну я не знаю, ви не запитуєте, можу розказати трішки за Харків, за свої враження. Ось побув ну, там. Це було моє наступне питання. Ось ми до інтерв'ю говорили про те, що з Одеси їдуть люди, тому що, мовляв, втомлюються так від цієї ситуації, важко їм чути ці вибухи. Але якщо взяти Харків, там постійно йдуть обстріли. Так, особливо останній тиждень було дуже неспокійно, на жаль, в Харкові, як і багато де в Україні, але в Харкові тим паче. І навіть ми їхали, коли в потязі в ту сторону, я познайомився з дівчатами, які приїхали з Англії додому, от до Харкова, вони дуже переживали, тим паче, що їм взагалі не дуже знайомі всі ці відчуття, знаєте, що відбувається, коли тривога, коли прильоти, тому що вони переважно кількість часу були за кордоном. Ось, і, ну, такі, знаєте, да, двоякі відчуття, і в Харкові, звичайно, більш небезпечно. Ви знаєте, те, що люди їдуть там з Одеси, ще можливо з чогось, це цілком природньо, тому що, звичайно, людина хоче почувати себе в безпеці і бути там, де є постійна небезпека твоєму життю, коли може статися будь-що, це страшно. І в цьому якось звинувачувати людей чи судити не варто. Ось. Але, звичайно, коли я побував в Харкові, зараз, бачачи, як люди живуть, працюють, хтось намагається, комусь важко, звичайно. Тобто, і ненавидять русню. І ненавидять русню, понятне діло. Сьогодні є конкуренція серед вуличних музикантів? Да, конечно, завжди. Завжди. І я дуже намагаюся, оскільки я вже там не один рік в цьому, намагаюся, і ми, нас трішки вдалося виходить, трішки не вдало, тому що вуличні музиканти – це ж завжди нові люди. Сьогодні приїдуть 10 вуличних музикантів до Одеси, і вони будуть десь грати, тобто це ніяк поки що не узлагоджено на офіційному рівні, але ми маємо надію, що якось ці справи, можливо, в наступному році нам ми зможемо подати і зробити. Тому що зараз війна, і зараз, звичайно, дуже багато процесів, які більш важливіші. Але, звичайно, конкуренція завжди є, але все ж таки вуличні музиканти в більшості своїй – це нормальні люди, з якими… Ну, між собою ви нормально спілкуєтеся, немає, знаєш, як у таксистів там. Це моє місце, все тікає звідси. Чи все ж таки буває якісь? Все є. Все є, да? Да, да, все є. Все дуже по-різному буває, але завжди це нормально узлагоджується. Просто можуть бути якісь там маленькі дискусійні ситуації. Ну, до мордобиття справа не доходила. В мене не було. Був психологічний пресінг, можливо, максимум. Ну, просто якісь там розмови, це ще колись давно. Але
ну, такого мордобиття чи щось такого. Я впевнений, що ситуації були різні, але ну, вообще, ну ми ж люди якби музики, культури, ще мордобиття, ну, це буде дуже, так. Да. Ну, зачасту ти виступаєш на Приморському, де ми зараз, виступаєш на Дерибасівській. Траплялися випадки, коли до тебе підходила, не знаю, можливо, муніципальна охорона, так, можливо, поліція, і казала, конечно, ну, конечно. Тут я не знаю, друже, це зараз, ну зараз тільки ця ситуація, коли вони підходять, це після 10-ї години вечора, що вже вони мають повне право, тобто лавочку прикрить. А минулого року поліція забороняла вуличну музику майже все літо. І один музикант, практично, який виступав, це був я. Угу. А яка аргументація? Місяці два літа це був я. І я кожен раз з ними спорив, боровся. Мені були, знаєте, такі завальовані певні погрози, що тут зараз за тобою приїдуть, щось зараз тут зроблять, так далі. І я кожен раз з ними вибарював. Я виходив на вулицю. Я одразу тільки там 10 метрів до Дерибасівської, я вже включав пряму трансляцію в TikTok, щоб це зразу транслювалося, щоб були свідки, щоб раптом що. Вони такої історії зразу бояться, наші правоохоронні органи, хто забезпечує наш порядок і, знаєте, безпечне життя. Ось, і що кажу? Ну, я не знаю, дивіться, яка була аргументація. Просто були там, не можна, заборонено. Наша слава Україна зажилася, а ми тою червоною калиною підіймемо. Твої амбіції як виконавця? Мені так здається, це ось виступи на вулиці, кліпи — це не стиля. Конечно. Тобі хочеться більше. Конечно, конечно. Я не малюю перед собою прям якоїсь, я не знаю, можливо, це погано чи добре. Знаєте, що зараз популярно, там, запиши собі там блокнотику, план на 3 роки чи щось таке. Чи там, що я хочу, зібрати 10 стадіонів, чи там зробити міжгалактичний концерт. Такого прямо я не вимальовував. Мої амбіції... Ну, давай казати чесно, на Євробачення хочеш поїхати? До речі, дивіться, про Євробачення. Я не то, що от хотів. У мене зараз є пісня, я нещодавно написав, яку, мені здається, вона була б дуже гарна на Євробачення. Можливо, би вона без... Ну, от, як мені здається. І я... У мене абсолютно було ноль думок про Євробачення. Нуль. Угу. От, ну. А потім я написав пісню, там, співаю і думаю, блін. Це на Євробачення може бути. І це не то, що там... Це конкурс, да, це дуже класна штука, щоб просто якось пропросувати себе як артиста. Ось, але не було. Зараз є пісня, яку я хочу доробити і спробувати з нею попрацювати. Ось, побачити, чи вона буде підходити під формат чи ні. Можливо, подати її на Євробачення. А з амбіцій хочеться просто, щоб... не знаю, для мене взагалі... От, ну, написання музики, створення чогось — це просто процес, ну, того, що я роблю щось в житті, знаєте, щось трішки от важливіше, чим просто от якась звичайна робота, чи просто звичайний виступ. А це створення чогось нового, от, що для мене музика, мистецтво, чому я от радий це робити, тому що ти... даєш змогу людям відчути щось вище них, щось більше них, щось, що переживає їх. Коли вони... Я завжди дуже надихався, знаєте, витворами мистецтва, якимось чимось великою працею людей, коли вони щось створювали, чи то фільм, чи то пісня, чи то ще будь-що, що просто от давало змогу тобі зрозуміти, що от, ну, типу, ми, люди, це дивовижні, да, от створіння, що ми от можемо доторкнутися до чогось вищого нас. І хочеться в музиці також якимось чином це проявитися, доторкнутися от до людей. От для мене, знаєте, найбільший вид якогось такого... ну, відчуття життя, не знаю, ейфорії, коли ти от щось для себе от почув, от щось дивовижне, що створила людина. І в цей момент, от можливо, не знаю, було у вас таке чи ні, що я знову на вас, було в тебе чи ні, коли ти чуєш щось дуже, от, і в тебе якийсь є от цей момент ейфорії, момент от того, що ти от щось пізнав в житті,
цей момент щось нове для себе. Відчув життя от по-новому. Що... Ну, я думаю, це життя кожної людини, тим паче зараз він такий військовий час. Так, ось. І в музиці, якщо я зможу, якщо я зможу своєю музикою, от тим, що створюю, це подарувати людям. Це от відчуття чогось іншого, от відчуття життя, оце для мене дуже важливо. І чим більше людей зможе це оцінити, хай це будуть 8 мільярдів, я не знаю, тим краще. Там біля долі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила в розпачі плаче, сина все чекає. Скільки в середньому можна зібрати за один вечір на вулиці, співаючи пісні? Людей? Ні, грошей. Грошей? Можна, знаєте, від нуля, а може від мінуса. Від мінуса, тобто поб'ють, заберуть це. Таких випадків не було, ні? В мене ні. Були ще циганські діти, хотіли гроші красти, але я їх ловив. Треба, щоб була реакція хороша. Ось. І то я не знаю, щоб казати, що якісь максимальні суми можуть бути. Тут може йти якийсь мільйонер і сказати: слухай, друже, ось ключі до мого Бентлі. Такого. Якщо ви раптом мільйонер. Твій максимум за один вечір. Максимум, ну, це якісь, можливо, 10 тисяч гривень можуть бути, так. Але це такі дуже можуть бути різні вечора. Ти можеш почати виступ, наприклад, десь, а потім, навіть той виступ, що це я вам кажу, це потім тебе запрошують ще на якесь день народження, ти вже йдеш виступати, ось, ну, тобто таке. Це частину цих грошей, я так розумію, ти на благодійність відправляєш. Так. Першим часом це завжди було. Зараз ми дуже багато саме виступаємо на благодійність, і я ж дав понад 100, ну, може, 100-150, напевно, вже до 150 концертів за кордоном. І це основні гроші, які на благодійність йшли. Ну, благодійність, я не знаю, чи це назвати благодійність, це все йшло на те, щоб підтримати хлопців ЗСУ. Це куплялися автомобілі, куплялися якісь радіостанції, бронежилети, те, щоб можна було. Сплоть до якоїсь гуманітарки, до якихось дитячих сніданків, які також передавали хлопцям. Ось. І за 150 концертів, ну, це досить, я вважаю, непогані суми можна було, тобто можна було там пару квартир купити. Десь цей. Да, ну тому що це за кордоном, це на великих майданчиках було. І як сказати? Там люди мають змогу. Люди мають змогу, да, там легше фінансово це робити, тому що коли зараз відбуваються благодійні концерти в Україні, зрозуміло, що багатьом людям тут важко. Твоє ставлення до визначення «культурний фронт»? Я не вважаю це дуже неправильне визначення. Фронт один, герої одні, хто на передовій. Фронт, не знаю, як перекладається слово «фронт»? Кордон? Фронт, він і є фронт. Я... Ну, знаєш, у нас зараз люблять казати економічний фронт, культурний, інформаційний і так далі. Я не люблю. Це, ну... Можливо, це, знаєте, якесь таке гарне слово, щоб виправдатися. Виправдатися перед тим, що хтось робить одну діяльність, віддає своє здоров'я, а ти намагаєшся бути в ніби от корисним, щоб просто в цьому часі от до тебе не було ніяких цей. Але потрібно називати речі своїми іменами. Фронт один, культурний, інформаційний, музичний, ще якийсь вид діяльності, він важливий, треба це робити. Дивіться, я музикант. Звичайно, ну, якщо я щось роблю там професійно, якісно, можу щось зробити, ну, я хочу в цій справі бути корисним, да? Хочу в цій справі от розвиватися, і якщо я можу принести якісь кошти, принести якусь таку, не тільки оцю культурну, психологічну допомогу, а саме матеріальну допомогу, яка більш того, як важлива, то це класно. Але я цим не ризикую так. Своїм здоров'ям, життям, як це роблять хлопці, хто на передовій. Ось, тому це визначення для мене максимально якесь таке дивне. Ти народився, а ти у Кам'янець-Подільському.
Так, так. Я з міста Кам'янець-Подільський. Там проживав до 18 років. І в 2016-му приїхав жити до Одеси, навчатися, працювати. І ось вже 8 років в Одесі. Навчався в музичній академії імені Нежданової, так? Так, музична академія Нежданової, кафедра народних інструментів, спеціалізація балалайка. Угу. Так, народні інструменти, ось. В 2016 році ти приїжджаєш до Одеси, якою ти тоді її побачив? Знаєте, я, до речі, досить часто в дитинстві їздив на море, і саме насамперед в Крим, це було ще до 2014 року. Які улюблені місця в Криму? Улюблені місця в Криму? Ну, це Південне узбережжя, ага. Там, де аналогічно. Грузов, Ялта, гори кримські, там краса. І дуже останній раз я на тому узбережжі був, напевно, 2000. У якомусь 10-му році, mm-hmm. можливо, 11-му. Ось, ну ще такий ще був, малий пацан. Ось, але дуже хочеться туди повернутися. Значить, Одесу, яку я побачив, та що, таку, як вона є зараз. Тобто, вільне, чудове місце, неймовірно романтичне. У мене був дуже великий вибір їхати жити в Київ чи в Одесу. Тому що всі мої друзі, знайомі, всі, хто їхав з міста Кам'янець-Подільський, вони їхали до Києва. До Києва це 99,99%. Тобто всі намагалися там будувати своє життя, майбутнє, шукали навчальні заклади. В Одесу ніхто не їхав з тих, кого я знав, ніхто про неї нічого не думав. Так, ходимо? Так, зараз. Можуть збити, то дівчина виїжджає. Да? Так. Ніхто не думав нічого про Одесу, але жага романтики, жага моря мене полонила. І, коротше, я в останній момент дуже-дуже неочікувано для себе і для всіх вирішив все, я буду в Одесі. І отак я дійсно дуже неочікувано вирішив. У мене був, коли вступні були екзамени, це було якісь там 15 липня чи що, і на наступний день вступний екзамен в Києві і вступний екзамен в Одесі. Mm-hmm. І переді мною вибір, типу, я зараз їду в Київ, а це музикальні екзамени, це спеціалізація, це потрібно вийти, концерт зіграти перед людьми, перед комісією. І я, коротше, йду, коротше, в Одесу отак. Mm-hmm. Сам в той же день наступний кажу, та я, вибачте, не приїхав до Києва, і ну там такі в нас там особливі відносини були там з викладачами, щоб треба було їх попередити і так далі, тому що таке в музичному світі є консультації перед тим. Ось так що, от так, такий був в мене. За ці 8 років жодного разу не пожалкував, що не поїхав до Києва? Ні, не пожалкував, тим паче, що сьогоденний світ, звичайно, Київ – це більші можливості, якісь, можливо, інші процеси відбуваються, але сьогоденний світ, він такий, що ти можеш знаходитися хоч в якомусь селі на городі жити, і ти можеш існувати в медіапросторі, розвивати себе в будь-якій сфері діяльності, ну, практично в будь-якій, і неважливо, де ти знаходишся, тим паче, що з нашими можливостями ти можеш їздити, ти можеш бачити, і ось, і ніколи не пізно щось змінити. Тобто, ну ось я питав, якою ти побачив Одесу у 16-му році, а якими ти побачив одеситів? Якими ти побачив одеситів? Різними. Різними. Дуже, ну, мені сподобалося, коли мене більшість оточення насправді. Перший проміжок часу – це були такі ж самі діти, молодь, і дуже багато саме Західної, Центральної України, україномовних, звичайно, типу, якщо одесити, вони переважно були російськомовними, то і я не відчував, що я потрапив, знаєте, в якусь саме іншу планету. Mm-hmm. Ну, перший проміжок часу, але було багато випадків на море, і оці відкриті, особливо сама моя більша любов – це одеські бабуська. Це настільки веселі, круті жіночки. І ну, в мене були завжди чудові враження. Хоча, типу, люди можуть по-різному ставитись. Я коли сюди переїхав, то для мене я був як риба в воді.
Але ти спілкувався тут українською з моменту переїзду, чи ні? Так, все ж таки так. Були епізоди, коли російська була. Ну, я з дитинства, знаєте, читав, в мене дуже багато літератури було вдома російськомовної, тобто якихось старих книжок бабусиних, і мені не була проблема спілкуватися російською, тобто десь навіть в місті чи коли цей. Я собі спілкувався українською, інколи міг переходити на російську, але це було і до Одеси, це, знаєте, так, для красного словця. Угу. Чи щось таке. Ось. Але, звичайно, типу, весь час це була українська. Як оточення ставилося до тебе? Чи не відчував ти себе якоюсь білою вороною? Ні. Хоча, знаєте, я, наприклад, колись працював в караоке. Це залежить від людини. Від людини, від ставлення. Тобто, якщо говорити про одеситів чи про будь-кого, як, наприклад, в відсотковому відношенні, там, от вони, от, не знаєте, стадне мислення, от вони всі будуть... Ні. Нормальна людина ніколи не буде до тебе відноситися, якщо ти також до неї по-нормальному, якось погано чи з ворожнечею. Були люди різні зустрічаються в житті, і якої би вони мови не спілкувалися, не казали, їдьте назад до свого села. Була у нас, коротше, вчителька гармонії, така стара-стара єврейка-одеситка, фамілія, не буду назвати. Я не хочу, бо зараз всі, хто на неї навчалися, будуть мурашки по шкірі. Дуже весела, з гуморком, її ніхто не любив, я любив, не знаю, така була прикольна. Може, ще є, я не цікавився. Коротше, і вона любила так, ну та їжджайте в свою от це село, ну вона це жарт. І, ну, Я не пам'ятаю, ви знаєте, я не можу згадати якихось ситуацій, щось от зараз вам навести приклад, що хтось десь щось казав. Тому що такого відверто в житті було багато, і не, якщо навіть не брати до уваги Одесу чи так далі, я просто цього не можу запам'ятовувати, тому що якщо це пам'ятати, то тут голова поїде. Дуже часто тут на сходах відбуваються концерти молоді, так? І особливо на вихідних багато збирається людей. Я читаю багато критики в соціальних мережах, що, ну, мовляв, що за мракобесіє. Мракобесіє? Я не знаю, ну там з яких саме там, можливо, що люди саме бачили на тих відео, тому що ну, бувають різні концерти, але дуже часто саме більшості випадків це все ну, культурне. Ну, є, можливо, знаєте, що відбувається там барабанщики виходять і просто багато там підліткового ну, їх більше, віку. Я так розумію, обурює те, що молодь збирається тут, танцює, підспівує. Що, коротше, люди якось насолоджуються життям. Що, як вони життям, мають право так, діти, насолоджуватися життям, співати, коли у нас що, війна? Що діти, ви знаєте, різних людей по-різному торкнулася ця війна, і, звичайно, можна якби зрозуміти там трішки чи пробачити людей, які дійсно, можливо, тригерять якісь моменти, коли вони, може, втратили все, чи рідних, чи так далі, і дійсно щось. Тому що, де, я ще раз кажу, будучи в Харкові, чи якщо порівняти там Львів, Харків, люди живуть абсолютно в різних світах, в різних життях, різні в них такі зараз якось бачення того, що просто да, наскільки там зупинилося життя, а там ну, це практично ніяк не відчулося. Хоча це, ну, це такі, я кажу, звичайно, зараз сталося нещастя і в Львові, і там такі жахливі події. Але, можливо, дійсно є люди в нас в країні багато, хто втратив чого, і їм важко бачити, як хтось живе. Всі ми різні люди. Всі ми різні люди. Хтось навпаки хоче, щоб люди жили. Хтось розуміє, що хлопці, дівчата, які зараз на передовій, які віддають своє життя, на жаль, через цю всю кляту русню, що зараз, як сказати, що вони це все, і боротьба йде, щоб діти мали змогу жити, тому що зараз просто багато в молоді просто немає дитинства, немає життя, да? Коли от якісь такі роки, коли потрібно дійсно веселитися, щось бачити, любити, жити, вони не мають змоги це робити. Так що це чудово, але я не можу там, ну, насамперед, цих людей звинуватити. Звичайно, піднімемо питання, що, можливо, це просто якісь вкиди, хто його знає, хто, де, що це пише, щоб розбурювати суспільство. І мене завжди... Гаразд, тоді поставлю питання по-іншому. Як ти ставишся до вечірок в Аркадії? Я не сижу
і не думаю про вечірки в Аркадії. Я прокоментую таку загальну ситуацію, що чомусь, я не знаю, чи це природньо так, чи це якось так фальсифіковано, Одеса в просторі, знаєте, там, українському медіапросторі, це якась така трішки оця нелюбімая доч, знаєте, що пам'ятаю, коли перший рік війни там в Одесі якось було все спокійно. Потім також були прильоти, коли з минулого літа, і Одеса не жила повним життям. Були якісь заходи, вечірки і так далі. Я коли приїхав в Київ чи у Львів під час війни, я офігів, наскільки там вакханалії відбувається. Одеса відпочиває. Одеса відпочиває, тобто в Одесі, Одеса – це монастир. І, але тільки щось в Одесі трапиться, тільки щось в Одесі там хтось скаже за російське, що ще, зразу, як завжди, а Одеса веселиться. Я не знаю, чому так. Це можна, знаєте, багато теорій будувати, ось, про вечірку і так далі, але в Одесі не відбувається рівним чином нічого більшого, ніж відбувається ще в багатьох частинах України. Але таке є особливе відношення. У мене не, я не люблю, ну, типу, як, коли це робиться. І взагалі, знаєте, багато в кого, можливо, це в якихось простих людей, таке відношення до одеситів, до Одеси якось негативно, на мовних якихось цих питаннях. До мене люди часто підходять: «Боже, ви такий молодець, як ви тут живете, ви український, Боже, все нам, бережіть себе». Я кажу, типу, тут все добре, тут нормальні, хороші люди. Те, що, я не знаю, ну, ви розумієте, що маю на увазі? Я звичайно розумію, так. Що оце, оці всі мовні питання, мовні бар'єри, що це все от якимось чином от в суспільстві промальовується оце розділення. І ну, типу, це нехороше. І потрібно людям від цього себе трішки цю всю інформацію викидувати. Викидувати з голови і фільтрувати, і читати, і думати своєю головою. Але я знаю, все ж таки трапляються конфліктні ситуації, коли ти виконуєш пісні українською мовою, і знаходяться люди, яким це, м'яко кажучи, не подобається. Ну, не те, що не знаю, чи не подобається. Типу, звичайно, є. Та, але ж ти будеш, знаєте, співаєш будь-що, і хтось п'яний буде йти, і так. Давай ко мені Шуфутінського. Владимирський, да, і оце все. Ну, типу, да, чи це я назву конфліктними ситуаціями. Це все просто сталося, через секунду забув. Угу. Ось так, тому що по-іншому не може бути. Але я, ну, типу, я розумію, що це може траплятися будь-де, і не треба це саме під, знаєте, під Одесу чи так далі. Можливо, якщо суспільство на Західній Україні все ж таки більш ну, тобто, налаштовано, тобто за мовні питання, то там люди, які би от напряму кричали про, знаєте, про Шуфутінського чи щось таке, то там би їм зразу би могли би дати там трошки по цьому, по голові. Тобто там могли, можливо, тихіше себе вели. Ось. Пам'ятаєш історію, коли одесит співав Цоя у Львові? Угу. Угу. Так, так, пам'ятаю. Ну, це таке, тобто, складне питання. Я не звинувачую людей, які якось сильно, ну, там, щось заспівали пісню, тому що це можна 300 років, знаєте, це домовлятися, і це не перше такі чергові питання, коли є безліч якихось нагальних проблем в нашій країні, ну, просто такого космічного масштабу, а роздувають питання, ну, знаєте, це важливо, але оце, знаєте, популярна нафталінова зараз фраза «лагідна українізація», але, ну, не те, що, ну, співай, роби своє, кажи людям, ну, не потрібно, знаєте, якісь займатися дуже великим, там, коли людей б'ють, ховають, прив'язують, десь що таке, ну, що це таке, то це, ну, це якась диктатура і так далі. Я не знаю, ну, мені складно сказати про Цоя, тому що, ну, да, це людина, яка була якимось революціонером в свій час, вона співала про ті питання, якраз, які якось підтримуються, можливо, зараз нашим суспільством, і це був, да, це був СССР, там дуже багато, і зараз саме до цього
звинувачувати, що людина заспівала Цоя, я не знаю. Я не звинувачую. Це питання кожного про саме російських. Але ти Цоя не співаєш? Ні, я не співаю. Я ніколи не співав, в принципі. Я співав російські пісні, які я там любив колись до війни, тому що ми всі росли в цьому просторі. Зараз не співаю, тому що я хочу популяризувати це. Російські пісні ти співав до повномасштабної чи до 14-го? До повномасштабної. Угу. 14-го я ще взагалі був ще малий, ще не співав нічого. Але зараз співаю суто українське, тому що я хочу це розвивати. Я вже зараз співаю практично і все своє, тому що мені вже набридло співати якісь ці. Кажуть, а давайте Окан Ельзе. А я кажу, хто скаже, давайте Віктора Кирилова. Ось, тому що вже і набридло це. Ось, тобто, звичайно, коли хтось відверто їде, слухає щось таке русню-русню, якихось лепсів, угу, так далі, мені неприємно. Мені неприємно, чи якби людина це співала. Чи робить ця людина якийсь неймовірний злочин? Знаєте, все в зрівнянні. Ось. У нас є закон, який забороняє виконувати російську музику в публічних місцях. Так. Зараз цього в Одесі насправді і немає. Виконують російськомовні пісні українських авторів, українських музикантів. Ось мені цікаво дізнатися твоє ставлення, коли дійсно співають вуличні музиканти російські пісні, але які були написані українськими виконавцями. Російськомовні ти маєш на увазі, так? Так. Тобто якісь там умовно вахтерам, бумбокс? Вахтерам, в «Рім'я стекло». Я ставлюсь, напевно, просто байдуже. Тобто якоїсь такої конкретної позиції я не несу, тому що це не російські автори. Те, що вже так склалось історично, що наші артисти, наші люди писали і зараз розмовляють російською мовою. Тобто я їх не звинувачую. Я їх не звинувачую, тому що таке був у нас час, таке було суспільство. І треба, на все треба час, щоб людей якось перевиховати, неправильно можливо сказати перевиховувати, просто якісь інші культурні цінності їм, знаєте, внести в їх життя. Тому що це музика, це також наша історія, частина нашого, да? І це відривати, я маю на увазі, якщо це не російське, то це важко. І знаєте, я впевнений, от зараз відбувається цей природній процес надбання нових культурних цінностей, нової культурної спадщини, тому що зараз овер дуже багато музикою українською, якісною, супер будується, і через 5-10 років буду співати все це. Буду співати все це. Просто ще потрібно, щоб соціум трошки цей час переріс. Ти зараз працюєш в філармонії Давида Ойстраха. Так. І паралельно ти, я не знаю, підпрацьовуєш, або це просто для душі, співаєш на вулиці. Так, це хобі чи це заробіток? Ви знаєте, мене коли питають, люблять такі спитання, а яке твоє там, знаєте, людина може бути там основне джерело заробітку, mm-hmm, чи там підробіток, чи так. Я не можу сказати людям, яке маю там основне, я кажу, сміра по ніточки, чи щось таке. Тому що є така діяльність, тобто філармонічна, я працюю в музичній академії, викладаю курси по музиці, по вокалу. Вулиця для мене давно стала як чимось просто для душі. У мене зараз, також якщо говорити про основні види діяльності, є багато якихось запрошень на концерти, просто виступати по закладах, по майданчиках. Я хочу зараз робити сольні концерти і зараз збирати, робити програму правильно, її підготувати. Я дуже часто, коли мене запрошують, наприклад, навіть зараз цей сезон, десь виступити, там, прийдіть до нас в заклад пограти чи ще щось. Я відмовляюся, тому що я обираю пограти на вулиці. А пограти безкоштовно, я так розумію? В закладах ні, це за плату. Конечно, ага. Ми ж в Одесі. Ні, напевно, багато для людей може бути там питання, щоб безкоштовно, чи хтось хоче. Ні, це звичайно, це за плату. За оплату відбувається. І я завжди обираю вулицю, тому що для мене це. Подивіться на Приморський бульвар. Тут все сказано. Коли ти вечором тут знаходишся, коли ти бачиш людей, коли ти з ними спілкуєшся, красивих людей, коли ти мінюєшся емоціями, для мене це дуже багато чого. Дарувати їм емоції, просто бути з ними відкритими. Я можу
тисячу навести вам тавтології, тисячу от ще речень, як це може бути класно. Для мене це просто стало чимось таким, щоб харчуванням для душі. І ось, можу дуже багато. А як колеги з філармонії ставляться до твого такого заняття вуличного музиканта? Та все чудово, все чудово. Можливо, недавно там в мене були розмови, тому що, знаєте, мені телефонували, от, наприклад, з філармонії і казали, що просили, щоб я менше, можливо, якоїсь давав активності в соцмережах, але це було не стосовно вулиці. Тому що я трошки можу відхилятися, якщо що, ви мене перепитуєте ще раз. Ми домовилися на ти. Так, вибачте. Значить, можливо, багато де в суспільстві чи в там, світі вуличний виступ чи вулична музика асоціюється з чимось таким незначним, жебрацьким, можна жебрацьким, коли якісь це. Я вважаю, що в Одесі, і ми от йдемо до того, щоб що це виводиться вже зовсім по-іншому, що це все ж таки концерт. Ти артист, ти виступаєш, ти маєш якийсь стиль, культуру, ти маєш якусь там гідність і так далі. І я давним-давно, скільки я от в Одесі, я завжди це роблю так. Я не можу уявити, щоб я став, чи багато хто там з моїх знайомих, хто на вулиці грає, стали десь в переході, чи то по базару, чи то... Якщо в мене в контенті знаходиться якийсь там маршрутка, чи, ВКонтакті там, чи базари, ВКонтакті – ні. В контенті це знаходиться, це чисто для контенту, це для настрою, для цього. Я пам'ятаю, ми знімаємо, там, по привозу ходимо. Я відходжу на 10-ту тему. Нічого страшного, на привозі, я тебе потім поверну. Все, ми там підріжемо. Я на привозі був раз за 3-4 за життя. Один раз я був, не знаю як, може мене там надурили на якісь персики. Другий раз я був, коли ми знімали контент до пісні «Голі берези». З бабуськами там ходили, танцювали. А в листопад берези голі, а я лишу до своєї долі, бо доля наша та береза чекає гола на тверезу. Третій раз я приходжу знімати на контент файну, і мене там всі знають. Я заходжу, і ці веселі жіночки, там якісь цигани, дають мені, посміхаються, дають гарбузи, дають персика. Я думаю, боже, звідки вони мене знають? Ось. І мені було дуже дивно, коли ми знімаємо контент, а люди йдуть і сують гроші, хочуть дати грошей. А ти думаєш, та не треба, нам тільки треба зняти і піти. Ось. Але, повертаючись до попередньої теми, що... Для мене вуличний виступ – це щось культурне. Це культурний захід, це концерт, який ти організовуєш сам, коли ти бажаєш, як ти бажаєш, ні від кого не залежачи практично. І люди, хто захоче тебе послухати, вони залишаться і проведуть з тобою цей вечір. Тобто, можливо, якби я би займався якоюсь такою діяльністю, там, як ми сказали, жебрацькою, можливо, би були б якісь питання в когось. Але я вважаю, що я тільки займаюся культурною, якоюсь такою просвітницькою діяльністю. І в Одесі, де не стань, ось в центрі Одеси ми знаходимося, ти вже на сцені. Тому що тут все гарно. Тут ти знаходишся, ти хочеш вже поспівати, ти хочеш ось провести цей вечір, подарувати людям емоції. Сподіваюсь, відповів якось на ваше запитання. Так, лише уточнення, чому в філармонії просили менше контенту публікувати. Точно, точно. Добре, що це все правильно. Значить, зрозуміло, що в діяльності, коли ти щось робиш, то завжди знайдуться люди, які хочуть якось це описати, закритикувати і так далі. У мене був випадок, коли я співав якусь веселу пісню. Це було біля Думи, там де пам'ятник Пушкіна, якого там хочуть зносити, не зносити. До тебе підійшла жіночка. Не підійшла, я не знав. Вона вона потім написала. Вона просто почула і висказала свою думку щодо того, щось їй не влаштовувало. Ось. Але вона нічого не казала конкретно за пісню чи ще щось про мову. Просто наказала там «Это мой город», «Я не понимаю, що происходит». Ну, таких ситуацій було безліч. На це просто мені, можливо,
10-15 людей скинули це відео, і я зрозумів, що воно певного розголосу набуло, тому що вже в інших пабліках це почали все поширювати. Ну, вирішив для себе, спочатку хотів, ну, тому що кожного дня мені пишуть якісь нехороші коментарі, нехороші навіть повідомлення. Колись час, таке весело, то треба, мене просто, я лінивий, треба взяти, буде це все поскрінити, а потім якось зняти. Дуже багато. А що пишуть? Хоча б кілька прикладів. Пишуть, знаєте, там, ну, Боже, я вважаю, що такими справами займаються люди, які там не самого якогось такого розвитку, да, які не мають що робити, щоб все самозатратитись. Я впевнений, сидять десь на болотах. Можливо, у себе можливо, на болотах, десь там в тюрмі видають сидить, себе за одеситів на і починають писати. А я не скажу, ні, а я не скажу, ну, я не маю на увазі, що це від з лиця одеситів чи російською, українською пишуть, і хтось з помилками пишуть. Просто багато негативу є. Мені подобається це читати, я радію. Тому що якщо ти, ну, тебе хтось критикує чи не критикує, це значить, що ти щось робиш, ти існуєш тут. Якщо нічого не робиш, то значить всім, значить ти комусь небайдужий. І знову повертаємося до мого питання, що не сподобалося працівникам філармонії, чому просять менше публікувати? Ось, і я вже, коли мені скинули 10-15 відео, я вирішив, ну, нехай я щось там прокоментую цю ситуацію. Я записав відео, там, де нічого поганого в сторону тієї дівчини не говорив, тому що, ну, я не вважаю, що щось там дуже багато хейту в сторону неї, але, ну, я до цього спокійно ставлюся, можливо, в неї всіх нас різні психологічні ситуації і так далі, і щось я можливо... бачу твоє відеозвернення щодо цієї ситуації, ну, абсолютно все нормально, лояльно. Так, да, я просто прокоментував, тому що люди дуже почали писати про те, що от валів свій русський мір, так далі, оте на Одесу гнати, тому що це знову з якоїсь сторони провокує людей, знову хто от про це мовне, хто от про це ставлення, роз'єднання заходу сходу, тому що це такі гострі питання, які я дуже не люблю, коли вони, я не вірю в ці історії. Але от про це вони почали писати. Я прокоментував, що дівчина нічого не мала конкретно про мову, не мала просто, і вона ніяк насправді не конкретизувала свої думки. Вона просто щось, от какой-то був певний течія слів, яка про щось незадоволення якесь говорила. І я прокоментував, що значить, це просто була весела пісня. Знаєте, головний меседж типу її повідомлення був в тому, що ніби це її місто, і воно культурно падає. Напевно, можливо, коли вона чула там веселу, жартівливу пісню. Mm-hmm. Да? Ну, вона була україномовна пісня. Ну, ти сам не зрозумів, чи питання в тому, що вона українською була, чи то, що там було її жарти? Не знаю, можливо, це більше ми говоримо про жарти. І ось, і мене обурило трішки всередині, що, ну, вибачте, жартівливі пісні – це не про Одесу, та в Одесі стільки відбувалося чертівні за всі роки, стільки все смішне – це народилося з Одеси в нас в Україні. І я в одеському колективі, я там знаю більше там 100 одеських пісень, і типу ці всі пісні, які там в мене можуть народжуватись, якісь там трішки дурнуваті, трішки вони якраз натхнені одеськими піснями, і трішки отаке теж певне з ними мають різдво. Тобто я прокоментував, що, ну, це жартівливі пісні, це Одеса. Одеса завжди була і в культурному, і в почутті гумору супер на висоті. Так що в цьому немає нічого поганого. А, і просто з філармонії до мене познали, сказали, що, можливо, я би менше такі, тому що ці провокативні якісь такі відео, трішки це породжує якісь обурення, щоб трішки не було такого. Я кажу, я вас розумію, але я нічого не кажу поганого. Тобто, якщо виникають якісь питання, і, ну, тобто, все нормально. Ну, це був такий. От просто ви запитали про те, чи від філармонії були якісь в мене цей. От така була ситуація, але це просто був маленький діалог. І я вважаю, що все ж таки я абсолютно нормальні меседжі подаю, тобто без якихось, знаєте, провокацій людей. Запрошую тебе на весілля співати? Так, часто пишуть, є якісь весілля, є виступи. Ось. Бо, знаєте, буває, що відміняються, були замовлення, які потім скасувалися, які в Одесі були, планувалися, тому що, ну, бачите, всяке буває різне, тому що зараз людям трішки важко буває будувати свої, ну, плани, щось так далі, строїти довготривалі, тому що все змінюється. Ось, так що, але є, люди женяться, люди живуть сьогодні, так що. Твої гонорари суттєво впали? Зараз. Ні, мої гонорари, можливо, сам кількість роботи впала, гонорари ні, вони не впали, тому що навпаки, я тільки
за час війни в своїй сольній діяльності, то тільки розвиваюся і навпаки набуваю медійності, тобто вони навпаки зростають по можливості. Але це не є якісь, знаєте, там, що там гроші чи так далі, просто звичайні ці, як для людей. Все ж таки ця впізнаваність, вона прийшла завдяки виступам у місті, соціальним мережам, чи все ж таки голос країни зіграв свою роль? Голос країни зіграв невеличку роль, тому що сезон перервала війна якраз, коли був наш сезон. І самі охоплення, це все, коли його відновили восени через півроку, вони дуже сильно впали. Вони дуже сильно впали, і от наш сезон, та й зараз, знаєте, я дивлюся на всі ці шоу, які намагаються породжувати наш цей медіапростір, вони так дуже всі виглядають важкувато. Важкувато, тому що зараз людям, напевно, це не цікаво. І взагалі мене, якби, до якості цих продуктів також питання, тобто багато є чогось не дуже якісного, доцільного. Ось, щодо впізнаваності, соцмережі, звичайно, вулиця, там в Одесі. Я не вважаю, що в мене якась там є дуже медійність чи впізнаваність. Я просто музикант, який хоче, щоб його музику чули. Якісну музику. І для цього потрібно це все в соцмережах показувати. Але ти ще в пошуках свого стилю, наскільки я знаю. Да. Я так відчуваю, що в мене стиль і є такий в різнобарності своїй. Тобто, зараз, звичайно, можливо, я через рік буду думати по-іншому, але зараз, досить такі різноманітні пісні створюються. Якщо людина послухає, то подумає, що це в когось така трішки біполярочка. Зараз стиль різний. Але, можливо, так і буде. Так і буде. У тебе дійсно є, знаєш, від простих жартівливих пісень. Така люба файна, файна, файна. Мама казала. До дуже глибоких. Таких, як пісня «Лалеки». Лалеки, лалеки. Тобто, якщо порівняти «Лалеки» і «Файно», це абсолютно, наші два різних співака виконують. Здурізує трошки, трошки дурка. Це дві настрій внутрішні? Є така. Настрій. А хто з людей весь час в режимі «Лалек»? Чи весь час в режимі «файні»? Я думаю, всі люди трішки такі. І якщо запитати, чи мені абсолютно природня і та пісня. Тому що можна як і посумувати, так і повеселитися, так і з жартом піднестись до всього. Ось. І я, звичайно, розумію, що в концертній програмі поставити «Лелеки» там ще, потім там «Голі берези» або там «Випадковий секс». Там це буде ще така пісня. Коротше, то це буде трішки. Я ще сам не знаю, як це буде. Побачимо. Але поки що так, але мені абсолютно ці стани природні. Подія, історія надихнула тебе на написання «Лелек». «Лелек»? Подія, історія – це війна наша надихнула. Тобто це не окремо взята історія, це узагальнена? Я зараз не знайду, знаєш, себе в голові, щось прям сталося конкретне. Це просто такий збір емоцій, того, що я бачив. Просто те, про що йдеться в «Лелеках», це історії зараз тисяч людей, десятків тисяч людей. Я лишу вдалі. Далеко нешти, у вирі летять журавлі, там луна крик лалеки. Мамо, я лишу назавжди, далеко не один, у вирі летять доні сини, нам співатимуть. Ви зняли кліп на цю пісню, знімали у квартирі, тут наші спільні знайомі Любі, привіт. Великий.
те, що вона мені розповідала, було дуже багато людей в квартирі, там і світлотехніки, і оператори. Це все кошти, чималі кошти. Зі своєї кишені ти оплачував? Так. Да. Да, зі своєї, всю свою творчість я зі своєї кишені зараз цим займаюся. Ось. Ну, я дуже, знаєте, це було кліп і взагалі вироблення от пісні «Лелеки» – це була найзатратніша з моїх пісень, так, історії, тому що там інші мінімально затратні. Ну і, звичайно, я розумію, що це так нерентабельно, треба якось так буде там обережніше до цього ставитися. І ось. Але я абсолютно не жалкую, що я створив це відео, цю пісню, тому що як витвір, не знаю, як це назвати, витвір мистецтва, культурний, ну, я типу пишаю, що от, ну, таке існує тепер, от, що я маю до цього от причетність, і мені абсолютно не шкода, коли щось створюється, за що тобі не соромно, то ось, це чудово. Ось. Але, звичайно, що так, витрати були. І... Оскільки обійшлися зйомки кліпу? Сумарно, ну ви знаєте, якщо порівнювати з тим, що витрачаються там, хтось витрачає там сотні тисяч доларів на якісь кліпи, якісь там артисти, це невеликі гроші. Типу для мене відчутні, ну можливо, це сумарно, може, десь до 4 тисяч доларів витратилось. З тим, там ж багато процесів було. Там у кліпі ми бачимо акторів, правильно розумію? Це не прості люди? Так, це моя подруга Катерина Лєбєдєва. Вона має свою школу акторську, і вона допомагала мені набрати команду відеооператорів, щоб ми це все правильно зробили, от, допомагала це все прорежисувати. То в неї є учні. В школі, ось, вона от їх залучила. Вона їх залучила, і ось, дуже хороша дівчинка була в головних ролях. Я завжди любуюсь, як вона грала. Вона, дуже, ну, вона зіграла дуже потужно. Гарне попадання в образ, тому що шукали таку зовнішність, яка треба. І вона якраз так природньо вийшла, що в нас вже така дівчинка опинилася зразу під рукою. Посилання на цей кліп буде в описі до цього відео. Прошу, переходьте, дивіться, ставте подобайки і коментуйте. До речі, яка була реакція на нього? Була, ну, типу, реакція, я думаю, природня. Природня, тобто, ця робота, яка дійсно, я думаю, нікого не залишить байдужим. І так вона і не залишила нікого байдужим. Ось. Те, якщо, знаєте, говорити про якісь такі деталі того, як зараз влаштований музичний український світ, щоб пісня працювала, пісня, знаєте, там мала розповсюдження, дуже важливий TikTok, дуже важливе розповсюдження в соцмережах. І ось, на мій превеликий жаль, вона не мала такого якогось от цього, знаєте. Ну, я думаю, аудиторія TikTok просто не та аудиторія. Вона не налаштована на це, хоча ну. От файно би залетіло, я думаю. Ну, залетіла поки що голі берези. А в листопад берези голі. А я лечу до своєї долі, бо доля наче та береза, чекає гола нетвереза. В листопад берези голі, голі, а я лечу до своєї долі, олі, бо Оля наче та береза, чекає гола нетвереза. Мені пишуть по знайомству з моєю творчістю з веселих пісень, це голі берези, файна. І вони мені пишуть, що вау, Боже, ви така радість в цьому світі. Дякую вам, що ви такий позитивчик. Зараз стільки негативу, зараз стільки сліз. А ви оце робите, ну щось таке, знаєте? Я думаю, Боже, добре, що ви не чули Лелек. Добре, що оцею всю історію. Тобто люди втомлені, звичайно, від кількості оцеї суму. Мені здається, що Лелеки могли б стати саундтреком до українського серіалу або фільму. Так, правда? Це взагалі така, це... Така саундтрекова. Там ми робили аранжування з Андрієм Соколовим. Це супер талановита професійна людина. І просто, ну, там, що, така прям оркестровочка. Продюсери на тебе не виходили? Ні, не виходили, але все попереду. Ми ще це. Треба
треба самим на них виходити, а я лінивий такий в цьому плані. Я собі стільки треба команду, знаєте, треба ще люди, які будуть тим займатися. Самому дуже важко це все охоплювати. Я в якійсь мірі охоплюю щось, але набагато чого ресурсу не вистачає, типу, якби в моєму ідеальному світі. Але все попереду, все одно працюємо, робимо. І таке. Зараз, знаєте, музикант. Ну як, ти музикант чи артист? Що ти маєш робити? Ти маєш робити музику, співати, виступати. А звичайно, якщо так, приходиться все підряд. І бути собі там контент-мейкером, SMM-щиком, там іти, там робити. Домовся, зроби. Я роблю кліп. Я от тиждень тому знімав кліп. Так, ну, все створювали з нуля. Сюжет пишеш, домовляєшся з людьми, які приїдуть, що, шукаєш акторів, шукаєш локації, домовляєшся. Тобто ну, коротше, це робиш ти сам, у тебе немає якогось помічника, якогось агента? Ну, є люди, які просто, які в чомусь допомагають, друзі, друзі, знайомі, які якось долучаються до процесу. Когось я наймаю за гроші, тобто там акторів чи щось ще. Ну, тобто таке. Наприклад, знімали кліп на пісню «В тобі». Ось тиждень тому. І зараз скажу. Шукав я дуже дівчинку, яка мені підійде під роль. Нікого не міг знайти. Було десятки дівчат, які були готові зніматися безкоштовно, там, за голубці, як то ми називаємо. Да? Ну мені ніхто з них не підходив. Тому що є багато гарних дівчат, багато цікавих, але от те, що там в моєму якомусь, там, знаєте, в іскривленому мисленні. Ніхто не підходив. Ну, ось. А я знайшов дівчинку модель, от, що от ми домовились за певну суму. Ну, от, її взяв. Концерти благодійні ти даєш не тільки за кордоном, але й їздиш на гарячі напрямки, виступаєш перед нашими військовими. Я знаю, що на самому початку, коли ти почав їздити, у тебе був якийсь внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт? Так, поподробній. Ага, окей. Ну, мовляв, ти не до кінця розумів, чи треба тобі, як співаку, їхати до військових і ось перед ним виступати. Так, це десь така інформація написана була? Знайшов, так. Класно, добре. Так, були такі історії. І, можливо, зараз в мене вони виникають, типу, в доцільності цього питання. Тобто, я розумію, коли я виступаю, я збираю кошти. Я збираю кошти, які потім підуть на користь щось куплять, допоможуть комусь. А якщо я їду до ну, десь на прямій точці і виступаю для хлопців військових, чи в даний момент їм це потрібно? Ось, чим я їм зараз допоможу? Можливо, я просто витрачу їх час байдуже, можливо, так от. У мене було такі дивокуваті враження, коли ми колективом, там 7 людей, приїжджаємо до пацанів, мужиків, військових, да, які зараз дуже втомлені, які просто, ну все, ну там понятно, що криша їде, куча проблем, так далі. І ми 7 мужиків беремо перед ними оце. Виступаємо, на-на-на, концерт, так далі. Мені було від цього ну, ніякого. Ну, такі були, знаєте, противоречиві враження, але можливо це мої чисто накрути, тому що після таких виступів все одно. Я знаю, що багато артистів ось зіштовхується з таким внутрішнім внутрішньою критикою, треба, не треба їхати. Але кажуть, потім, коли ми приїжджаємо, виступаємо, дивимося в ці очі військових і розуміємо, що треба. Так, я думаю, ви знаєте, все одно це, типу, класний досвід, це важлива також діяльність, просто, ну, можливо, не усюди вона по-різному працює, але людям також потрібні ці якісь емоції, трішки відпочити, розслабитись, просто це буває по-різному. І умовно, знаєте, коли ти приїжджаєш до, там, мужики виступаєш, і вони прям знають тебе, твої пісні, і дійсно їм це емоційно класно там відчути, поспівати разом, якось трішки, трішки асимілюватися, відпочити від цього, то тоді це важливо. Ось. Тобто я все ж таки думаю, що це потрібна в наш час діяльність і ця активність від артистів.
Ось. Але, бачите, все буває по-різному, і я спіткався в себе всередині з такими якимись внутрішніми конфліктами. Сьогодні багато? Бо не багато, бо, можливо, є артисти, які хайпують на війні. Так. Це ти, напевно, більше як це було не питання, напевно, а як це, знаєш, заключення. Я не знаю, я спочатку хотів ставити питання, а потім зрозумів, що це, мабуть, риторичне питання. І насправді, ну, тут без імен, можливо, але ну, є у нас приклади, так? Навіть там ту пісню «Дикі гуси» чи «Дикі качки», пам'ятаєш тою? Не знаю, може знаю. Я щось так зараз мало ще музики слухаю. Ну, ти ж, коли гортаєш TikTok, ти бачиш своїх колег по цеху і розумієш інколи, що щось вони роблять не те. Угу. Зараз дуже багато, знаєте, як і якісної музики, так і неякісної. Коли оце, знаєш, те, що народилося безліч цих гасловмовних переможних пісень і просто всі на один мотив, всі з одним словом, знаєш, моя країна, вільна Україна, я твоя дитина, ти моя єдина, і так, ну, і так далі. Оце все, ну, є таке, так, від такого не втечеш, завжди буде, але й без того є багато і якісного, багато якісного. І я не можу, знаєте, хайпують на війні, сказати, мені, знаєте, що дуже дивно, коли тільки щось стається, якесь от горе. От ми зараз були свідками, що цьому тижні дуже багато було і у Львові, так, і Полтава, і Харків. І коли артисти, які мають пісні якогось такого характеру, вони одразу виставляють контент зі своїми піснями і оці від відео цього нещастя. І для мене це, розумієш, я маю на увазі? Так, звичайно. От, ну, це трошки хайпуєш. Я, ну, не, кожен раз. Я такий, я от відписуюся, думаю, ну, скільки можна? От, ну, я, можливо, це я трошки. Не пишеш їм? Ні. Чи тобі проще? Не пишу. Легше відписатися від такого артиста? Не пишу. Не пишу. Ну, там просто було таке, що я відписався, тому що мені якось. А якби хтось взяв твою пісню «Лалеки» і ось зробив? Без твого відома абсолютно. Ну, таке було. Ну, було. Як? Тобто в Тіктоці таке було. Я не знаю, як сказати. Просто це. Ну, ці пісні створені для того. Просто «Лалека» для мене пісня, вона сумна. Але вона не для того, щоб пропагувати далі це горе. Не для того, щоб далі от, настільки ну, показувати жах війни. А навпаки, щоб якось таким світлим сумом завіяти за тим, що от, за людьми, за тим, кого втратили. І якщо таким чином судити, можливо, і «Лалеки» певним чином хайп на війні, тому що це болюча тема, і пісня ця виходить зараз. Ну, хтось може так це сприйняти, да? Ось, але про хайп на війні. Саме гірше, що от, якщо говорити про це музичне, це просто що да, дуже багато музики, неякісної, яка от просто на один лад, от про це, от про це, про це. Таке існує, і якщо це можна назвати хайпом, то звичайно так. Але це цілком природній процес, і окрім того, є багато дуже якісного. Ну, такі пісні, як твоєї, не знаю, екс-колеги по «Голос України» Маші Кондратенко, «Ванька, встанька». Такі пісні можуть мати місце в нашому просторі зараз? Я навіть і повністю не чув цю пісню. Ну, ви знаєш там так, головний мотив. Та, Ванька, Станька, що та, да. Я навіть просто не знаю, що там за, ну, йдеться. Ну, якщо це значить в соціумі прийняли, то значить має місце бути. Просто розумієш, зараз музична. В чому біда от в музиці? Да? Є шоу-бізнес, є музика, є мистецтво. Це дуже такі речі, яких трішки важко інколи поєднати. І от шоу-бізнес, музика, музичний, це те, на чому ти заробляєш гроші. Воно якби створюється під потребу соціуму. От людям треба просте щось, знаєте, не замисловати, чи заповниться, на чому ти заробиш гроші. І ти створюєш це. Але чому Але ми... Але це стосується війни. Це стосується, да, якщо ще говорити це, ну, в військовому контексті, такі пісні, ну, бачите, якщо соціум якимось чином прийняв, ну, я так розумію, що в неї було багато хейту, да, по цій пісні. Було, чи не, більше, не тільки за цю пісню, але... Більше позитиву.
Я просто... По-різному, я також не слідкую особливо за творчістю. Ну, я просто як приклад так взяв цю пісню. Mm-hmm. Жодних претензій до Маші, якщо буду нас дивитися. А який там посил в цій пісні? Ванька встанька діставає пакет і так далі. Угу. Ну, тобто це в веселому такому ключі, підписане те, що там, ну, там що, вбивають і так далі, да? Чи що, в чому був кейт? Жартівливо завуальовано, скажімо так. Я не знаю, ну, треба послухати. Має місце бути, знаєш, якщо якось прийняли, але це, напевно, да, частина нашого бізнесу, да. Тобто, щоб це було зрозуміло, що зараз оце буде працювати, тому що це тригерна тема для людей в такому веселому ключі. Зараз багато чого в оцих, знаєте, горить, палає техніка ворожа, і оці всі там втонули, вбили. Ну, я просто до того, розумієш, на початку війни хтось переспівував «Ой, у лузі червона калина», так? Uh-huh. А хтось співав «Ванька встанька». Uh-huh, uh-huh. Я розумію. Ну, знаєте, є багато пісень, якщо ми говоримо там про жартівливі, це ж теж можна зробити добре, талановито, типу, гарно, і це питання смаку, напевно, і так далі. Про Ваньку Станьку нічого не знаю, забудемо, що там. Я послухаю і скажу потім. Ось, і можна зробити. Те, що це хайпується, на це, ну, від цього не втечеш, і так далі. Якщо це комусь не робить шкоди, а там якось допомагає, людям підтримує їм, то, можливо, в цьому немає нічого поганого. Але я хочу сказати, до якої думки мене от привело це питання, що ми люди музики, люди мистецтва. Людина, якщо я займаюся цим, і, ну, може, розбираюсь трішки краще, як звичайний перехожий, так? То задача нас, от, ну, якісну музику людям дарувати, якісний контент, якісні думки, та, ось, становити, щоб привчати людей до хорошого, до якісного. Але ми, а люди багато в чому своєму, вони от можуть щось таке веселе. Mm-hmm. І ці світи от, артистів, музикантів і слухачів, вони співпов'язані. Тому що якщо я зроблю 10 чудових якісних пісень, через те, що люди цього не готові почути в великій масі, вони не стануть відомими. Ці пісні. Розумієш, що я маю на увазі? Так. Мене якось так, можливо, таке, знаєш, мислення є. І потрібно вміти зробити це так, щоб і це соціумом підтрималось, і потім, знаєте, от такий знайти баланс, щоб і це можливо мало медійність, да, там вірусилось в тіктоці, і потім, коли ти маєш цю медійність, дарувати людям це щось більше, вище, якісно. Якщо Маша Кондратенко зробить «Ванька Станька», потім вона зробить якісь три геніальні пісні, розумієш? Вона, люди їх знають, і вона, якщо я не помиляюсь, потім робила інші пісні, серйозніші, mm-hmm. і так далі, які тим паче не працювали так. А «Ванька Станька» спрацював, розумієш? Пішов бізнес, мистецтво, та-та-та. Але все одно, навіть ці пісні, три пісні, які там серйозніші, все одно більша кількість аудиторії почула, тому що вони вже знають про цю Машу Кондратенко. Тому це так пов'язано, і ми маємо. Якщо ти професійно робиш свою справу, ти маєш людей привчати до цього вищого, щоб вони цінували, тому що, ну, щоб люди розвивалися. Так що це така трошки структура. Ти, коли пишеш свої тексти до пісень, ти десь думаєш про те, чи завіруситься вона в тіктокі, чи ні? Чи завіруситься вона? Напевно, ні. Напевно, ні. Просто створюючи пісню, я оцінюю її оцю, як популярний музичний термін, хуковість. Хук, коли момент, який буде запам'ятовуватися слухачу. Тобто я з цього приводу пишу. Тобто я співаю і, типу, і оцінюю от якість пісні по цьому от моменту, який ляже людині на слух. Тобто є різна музика. І по-різному її можна трактувати, оцінювати якісність її. Ну, але один з елементів, напевно, це от те, щоб от людина почула і вона, о, ну, типу, вже в цьому була. Тобто, і воно, щоб воно було цікаво і просто водночас. І ось. Але от про вірусіння в TikTok, це, напевно, трошки ще інша галактика, тому що... Ти ж, коли ж пишеш цю пісню, ти ж, ну, ставиш собі якусь мету. Для кого вона? Скільки можуть подивитися? Чи буде вона популярна в Тіктокі? Тому що Тікток зараз грає ключову роль. Да. І Клавдія Петрівна цьому доказ. Угу. Хоча от Клавдія Петрівна – це теж це такий феномен маленький, тому що це зовсім такий, трошки в неї зовсім свій характер, стиль, який не несе ніякої такої, але просто от цей вайб, який несеться в пісні, він от вже є, наче, хітовим, розумієш? Тобто не... А хтось...
хтось, тобто важливо, можливо, знайти свій. А якби Соломія одразу відкрила своє лісо, своє обличчя, я не думаю, щоб вона зібрала палац спорту. Це також там, я не знаю, я не вивчав це питання, як це все відбулося, тобто хто, чи це було одразу якось така спродюсована вже вся кампанія, чи це якимось природнім чином, а потім вже долучилися ці якісь там вищі сили. Але це все зрозуміло, що це було все добре згенеровано, сплановано якимись моментами. Але якщо говорити про саму музику, про саме, як воно несеться, воно вже було, типу, в своїй манері цікаво. І, тобто, так, да, це важливо знайти свою фішку і її ось далі сунути. Якщо це, звісно, відгукується з вашим світобаченням і внутрішнім оцим. Чому зараз ключова фішка Віктора Кирилова? Ключове, не знаю, в правдивості. Я простий, ти мене запитуєш, чи я думаю про те, чи золотий, чи не золотий, ну, типу, чи от якусь з певною задачею я ставлюся про написання пісні, то ні. І ось. Тому що зараз, наприклад, багато музикантів, вони, знаєте, от створюють прям пісні, щоб думаючи, о, що буде, от, ну, от що таке заліт пісні? Це коли люди, наприклад, знімають на твою пісню відео. От ти напишеш пісню про день народження. Все, в людини дороже, я знімаю відео. Ти напишеш пісню про падлюку бившого. Mm-hmm. О, вже сотні дівчат будуть, о, в мене ж бивший падлюка, знімлю на це відео. Тобто, про випускний також дуже хайпова тема. Випускний, про, не знаю, там, про місячні, про що хочеш, знаєш, там, о, це буде відгукуватись комусь, добре, зробимо. Ось, так ще працює TikTok. Я цього не ставлю, цієї задачі, ось, тільки в таку гуковість. І про... Ну, чому фішка Віктора Кирилова? Ну, це, напевно, ви це знаєте, біполярка. Знаєш, так і дамо в заголовку. Моя фішка в біполярці. Моя фішка в біполярці. Ні, ну, не біполярка, але те, що просто є ця трошки різнобарність, не знаю, різножанровість, різниця відчуттів. І, блін, ну вона природня будь-якій людині. Хто є з людей, що весь час ходить, ну, і, ну, звичайно, всі ми різні, але, ну, ось так. І ця різна стилістика, різний настрій, він як мені, характерний, природній, як і безліч людей, так і це відображається в музиці, і мені здається, що це чудово. Про колишніх. Твої пісні «Перший сніг», є такі слова, і ти давно не сама, і я також не один, вже не сам. За вікном вже інша зима, і ти давно не сама, і я також не один, вже не сам. Та як піде лопатий сніг, я згадую твій палкий сміх, хай рік у рік минає. Перший сніг до твоїх ніг, нашу любов він не зберіг. Це автобіографічна пісня? Звичайно, це про, знаєте, про емоції, які тобі є близькі. Ну, напевно, ми не можемо взагалі створити там текст, який ми не розуміємо. Да? Ну, хоча я не знаю. І в мене, коли питають про якісь там, я там заспіваю якусь пісню, а про кого це ти? А що це з тебе сталося? Або навпаки, там, про там, цю там, прохтиву маму якусь. Чи що. Це ж не означає, що це трапилось. Чи там, знаєш, я пішов за хлібом, о, я пішов за хлібом, знаєте, це. Але сукупність якогось пережитого досвіду, якихось емоцій, якихось спілкувань, навіть від інших людей, хто тобі щось розповідає, розуміння цього і породжує якісь ці моменти. Тобто, ну, мені ці емоції, це якщо про перший сніг, елемент я... автобіографічності там є. Звісно, да, є. Просто це не може бути, знаєте, супердоцільно, що там, ну, прямо, знаєте, от сижу і от іду, як я, що, ну, тобто щось таке слово-слово не відбувається, але, ну, да, ці пісні частично про мене всі. Я думаю, половина, як мінімум, половина дівчат, які дивитимуться і дивляться це інтерв'ю, чекають питання, що на особистому у Віктора Кирилова? Ось такі складні буревії і питання, тому що, звичайно, якісь роз'їзди і так далі, це з особистим воно типу складно, так що тут це ми залишимо це під огідою таємниці. Я б не ставив це питання, це дуже дивно виглядає, коли хлопець питає хлопця, що на особистому, але я просто розумію, що може бути гейт,
писатиму дівчата. Чого не напевне спитали, да? Кальсонець. Сняв. Чого сьогодні боїться? Чого сьогодні найбільше боїться Віктор Кирилов? Чого сьогодні боїться найбільше Віктор Кирилов? Ой, я зараз почну ще тут роздмухувати. Ну, найбільше, найактуальніше, якщо боїться чи хоче, давайте, може, щоб скінчилась війна. Найбільше. А якщо боятися, то це, що вона буде продовжуватись і будуть гинути люди далі. Це все ж таки найбільше. Про найбільшість, можливо, в якомусь іншому ключі, це просто зробити менше, чим я можу. Менше, чим я можу в плані своєї професійної діяльності. В плані того, якщо кожна людина може щось залишити після себе цінне. Я хочу, щоб після мене, от якщо ми зараз говоримо про ключ музики, от я зробив те, що от можеш. Зараз багато факторів заважають чомусь нам робити, всім нам якісь моменти, якісь внутрішні переживання, проблеми, які кожного дня перед нами стикаються. Це зрозуміло, ось. Але поперед все одно робимо щось, йдемо, бо як по-іншому. І знаєте, я коли задаю собі, знаєш, попри якісь складнощі, а на що я це зараз роблю? Стільки бери собі, знаєш, там, відкриваєш шаурмічну і роботи, або таке. Я був би твоїм клієнтом. Я взагалі хотів зробити якусь таку диско-шаурму. Це в мене була ідея з дискошаром. Ну, коротше, але в Одесі не треба. В Одесі і так це шаурмічні. Треба десь розвивати культуру іншу, в якусь Жемеринку поїхати. Ось, і, значить, коли задаєшся питанням, типу, а чи нащо я це роблю зараз? Тільки, от, ну, можливо, не варто. Але потім я собі відповідаю, що якщо я це не буду робити, ну, втрачу сенс свій. Оце зараз мій сенс. Тобто найбільше ти боїшся втратити сенс? Найбільше я боюсь, не зробити все, що я можу. Все, що я можу. Залишити от по собі. Для мене зараз залишити по собі це хорошу музику, знаєш. Бо знаєш, от я випустив Лелеки і думаю, ну все, перелетить по мені, типу, вже не буде так це. Я думаю, ну в мене вже, я зробив вже цю пісню, все, я вже не так страшно помирати. Чи щось таке. Ну це, типу, такий якийсь чорний гумор, але найбільше сенс для мене є. Сенс для мене це робити зараз музику. Я не знаю, втрачу його завтра чи не завтра. І в цьому розумінні для мене найважливіше якомога якісніше більше залишити по собі. Не то, що там. Як помру, то поховайте, а просто зараз створити це. Те, що от моя, от, не знаю, дурна свідомість, якась. Да, всі ми люди індивідуальні, всі ми маємо свій світ. І якщо я знайшов спосіб вираження його через музику, я хочу максимально це відкрити і подарувати людям. І щоб в людях це відгукнулося. І щоб от комусь, можливо, це колись в чомусь допоможе. Можливо, зробить гірше, не знаю. Але ось так. І для мене, типу, я б ось хочу цього найбільше. Чи часто тебе називають Кирилом? Кирилом? Так. Да. Ну так. Да. Є Віталіком. А я відгукуюсь. Я такий Віталік, да. Типу, я вже поняв, що це до мене. Я навіть мені, ну, переправляти людей, якось мені скучно. Скучно це робити. Я чому поставив це питання, коли писав тобі, домовлявся про це інтерв'ю. Я кажу так: Віктор, не напиши Кирило, це буде просто епік фейл. Ага. Да, буває. Та можуть назвати хоч як, хоч там цей Радмір якийсь. Знаєш, такий, да, легко. Типу, відчуваю вже на емоційному рівні, що це до тебе говорить. Я навіть людей не переправляю вже багато років. Мені Віталік так Віталік, так? Да? Так, легко. Для тебе буду ким завгодно. Я дуже тобі дякую. Дякую. Тобі, я знаю, ти сьогодні їдеш в Южне. Виступати. Сьогодні в Южне виступати. Чекайте, там, коли вас там вийде це попізніше. Так що, таке. Дякую вам за чудову розмову. Ось, дякую тобі. Спасибі глядачам за те, що дивились. Я попрошу підписатися на канал. Звичайно, буде посилання на YouTube-канал Віктора. Також підписуйтесь, ну і залишайте свої коментарі, пишіть, що вам сьогодні сподобалося з того, що казав Віктор, що, можливо, не сподобалося. Можливо, якісь у вас є пропозиції. Якщо нас дивляться продюсери, є прекрасна пісня «Лелеки». Я думаю, вона стане окрасою будь-якого українського серіалу, будь-якого українського фільму. І я сподіваюся, найближчим часом ми побачимо це. Да. Дякую вам за перегляд.